282 снаряди випустили минулої доби по правобережжю Херсонщини військові РФ. У Херсоні демонтують ринок «Кристал», частина якого згоріла у лютому минулого року. Як до цього ставляться підприємці та городяни? 165 вакансій на деокупованій частині Херсонщини. Чи достатньо пропозицій з працевлаштування та які фахівці затребувані на ринку праці? Сьогодні зранку російські військові знов завдали ударів по правобережжю області. Під обстрілом були села Станіславки, Зумис та передмістя Херсона – селище Антонівка. Знов під обстрілом Станіслав, артобстріл, також скиди бомб є і на Кизимис. В Кизимисі знову зруйновано два будинки внаслідок цього обстрілу. В Станіславі трошки пізніше буде інформація про постраждалих, швидкі вже виїхали. У відео росіяни також вдарили по Антонівці. Поранені зазнала 67-річна жінка та 42-річний чоловік. Жінка отримала важкі поранення грудної клітини та живота, була шпиталізована у обласну лікарню, де їй надається допомога. За даними обласної військової адміністрації, у Станіславі поранені шестеро людей. Серед них 9-річний хлопчик, який отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує, а поранену 47-річну жінку шпиталізували до Херсона у стані середньої тяжкості. Загалом за минулу добу російські військові обстріляли Херсонщину 42 рази, випустивши близько 300 снарядів. Знову били минулої доби по Кизимису, зруйновані 3 будинки. І 7 пошкоджено, там, на щастя, жертв немає. Одна жінка постраждала біля села Янтарне, їхала на велосипеді та потрапила під артобстріл, отримала легке поранення руки. Їй надана була медична допомога на місці. Також близько 18 чоловік в селі Ольгино наїхав на тракторі на своїй ділянці на протитанкову міну, підірвався, отримав дуже важкі поранення. Був шпиталізований у медзаклад у Кривому Розі. Під вогнем військових РФ правобережжя було і цими вихідними. Так, 6 травня внаслідок обстрілу загинули шестеро рятувальників, які розміновували територію одного із селищ неподалік Херсона. Під час виконання робіт з розмінування території піротехнічна група головного управління ДСНС України в Херсонській області була обстріляна ворожою артилерією. Шестеро піротехніків загинуло. Ще двоє, серед яких жінка-фельдшер, отримали поранення. Це непоправна втрата для всіх рятувальників Херсонщини. Поранені перебувають у лікарні, їх стан задовільний. Управління ДСНС у Херсонській області оголосило триденну жалобу за загиблими. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Алла працювала на ринку «Кристал» 18 років, мала кілька торговельних точок і 3 найманих працівників. Жінка говорить, про демонтаж не попереджали. Були цілі бутики, все було справне, ралети, столи, що там позалишалося. Там все залишилося на точках. Товар, звісно, той, що вдалося рятувати, ми вивезли. Більшість людей, чиє майно лишалось на ринку, з Херсона виїхали, розповідає підприємець Ігор. Десь у одному ряду приблизно десь 50 торгових місць, і це мінімум 1-2 людини. Ну і кілька рядів, ну тобто, ну, я думаю, що 1000. Це як мінімум. Це почалось у п'ятницю ще зранку. Ну тобто активних дій не було. В п'ятницю тут було все очеплено, вже стояло кілька кранів. Директор ринку Андрій Рембецький каже, бутики, які згоріли або вціліли після пожежі у лютому 2022 року, знесли. За словами чоловіка, голова міської військової адміністрації Роман Брочко обіцяв залишити ті, які уціліли. Це адміністрація ринку, голова міська влада не зв'язувався, нічого не телефонував, не писав, не з підприємцями. Цього містечка площадь ринка торгового ТРЦ «Кристал» була пів гектара, от, земельна площадь. Вони розташовувалися біля 360 бутиків. Під час початку воєнних дій зі сторони Росії з 24 лютого на 25-го произошла пожежа, от, вигоріла частина ринку, от, постраждали бутики, більша частина бутиків вигоріла. Залишилося біля 80 бутиків
тут пройшов злочин, був піджог. Це состав преступлення. От, і ми не могли порушати територію, де був злочин, де була заява зафіксована, що у пожежників, що у поліції все зафіксовано, і ми не доторкалися. За словами начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, спеціальна комісія оглянула ринок. Вцілілих торговельних місць не було. Речі, які знайшли у двох із них, передали керівництву ринку «Кристал». Серед причин знесення – постійні пожежі на території, скупчення сміття та металобрухту. Коли прийнялося рішення стосовно демонтажу, неодноразово були звернення військової адміністрації до керівництва ринку «Кристал», тому що саме ринок «Кристал» орендує цю земельну ділянку. Жодних договорів з приватними підприємцями між міською радою і приватними підприємцями не є підписаними. Виключно тільки з одним орендарем, а саме з керівництвом ринка «Кристал». За відшкодуванням збитків, каже Мрочко, підприємцям потрібно звертатись до адміністрації ринку, адже саме вони мали попередити про демонтаж. За його словами, про роботи з розчищення території міська влада дирекцію «Кристалу» інформувала. Замість ринку тут облаштують зону для відпочинку, каже Роман Мрочко. На цьому місці планується зробити пішохідну зону з майбутніми місцями для людей відпочинку, лавочки, фонарі, можливо, буде безкоштовний Wi-Fi обов'язково буде. У зв'язку з чим буде повністю вулиця перегороджена, і тут зможуть люди вільно рухатися, відпочивати. Підприємцям з «Кристалу» будуть надані додаткові місця на інших законних ринках Херсона, сказав голова міської військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Херсонець Анатолій розповідає, через постійні обстріли міста виконувати свою роботу не може. Нову шукав через центр зайнятості. Там вакансії для нього поки немає. Я працював на кладбищі, зараз там не заїдеш ні на кіндійки, ні на які кладбища. Говорять, замініровано, але я не знаю. Я поки місць працюю, жену вожу з роботи і її сотрудників розвожу по домам вечором. Вікторія працювала на аптечному складі, роботу втратила. Зараз торгує на ринку. Коли мене бачать, мою трудову, і кажуть мені, що ми не знаємо, чи ви весь цей час працювали, чи де ви були, чи що. З моїм роботодавцем в мене зв'язку немає. І от я і живу. Едуард безробітний. Говорить, працевлаштовуватись зараз не хоче через постійні обстріли Херсона. Місяць ідуть обстріли в місті Херсоні. Чесно говоря, це страшно куди-то устраюватися. В принципі, є пропозиція, як би, працювати на ринку, продавати, торгувати. Але, опять-таки, кожен день то в Дніпровський ринок прилітає, то в центр. Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко розповідає, з кадрами в галузі ситуація стабільна. Вчителів на сьогоднішній день вистачає. Кілька вакансій є. Це технічний персонал. В основному у нас зараз ідуть проблеми по технічному персоналу, тому що якщо вчитель поїхав із міста, він має можливість працювати дистанційно. Якщо це технічний працівник, який доглядає за будівлею, за територією, то це, звісно, тільки робота очна у місті. У місті зараз небезпечно, тому технічні працівники, так як і інші громадяни міста, намагаються переміститися в більш безпечні місця для проживання. Тому є у нас потреба в першу чергу в технічному. До початку повномасштабного вторгнення колектив міської клінічної лікарні імені Карабулеша налічував 1128 співробітників. Зараз їх 508, розповідає генеральна директорка закладу Алла Малицька. Нещодавно до лікарні повернулись 12 спеціалістів. Проте цього замало для повноцінної роботи закладу. Після звільнення Херсона до нас приїздила делегація з Рівненської міської лікарні, і ми ведемо перемовини з керівництвом цієї лікарні щодо того, щоб у відрядження приїздили до нас фахівці, такі більш витребувані. На сьогоднішній день найбільша необхідність у таких спеціалістах, як лікарі-анестезіологи, лікарі приймальних відділень,
рентгенологи. Ви знаєте, навіть лікарі ультразвукових досліджень сьогодні є в великому дефіциті, не дивлячись на те, що до війни їх було багато, тобто вакансій не було. Міністерство охорони здоров'я направляє фахівців до обласної лікарні, говорить Алла Малицька. На таке саме поповнення чекають і в лікарні Карабелеша. Загалом на сьогоднішній день на ринку праці деокупованого правобережжя області 165 вакансій. Серед них найбільш затребувані – лікарі, медсестри, спеціалісти електромереж, водії та бухгалтери, розповідає директор Херсонського обласного центру зайнятості Євгеній Ярашов. Але ми вже створили 144 робочих місця, працевлаштували 111 чоловік. Сьогодні 30 вакансій, де ми ще маємо знайти людей. Важко, але шукаємо. Тут дуже велика допомога. Допомога йде від голів селищних рад, ну, як вони зараз називаються, голови військових адміністрацій. Тобто тільки робота разом, на принципах співпраці, вона дозволяє знайти людей, які сьогодні труд яких ми можемо сьогодні використовувати. Представники обласного центру зайнятості працюють в усіх деокупованих громадах, проводять консультації та реєструють безробітних, говорить Ярашов. Сьогодні, якщо на цей час, в кращі часи до війни, у нас було десь 8-9 тисяч людей, то сьогодні у нас на обліку знаходиться порядка 400 з небольшим людей. Це дуже мало. І тому ми, звертаючись до голів військових адміністрацій всіх рівнів, кажемо, що ми маємо разом проводити інформаційну роботу, щоб люди донайшли. Тобто нам сьогодні потрібно, на ринку праці потрібні люди. Допомагають в обласному центрі зайнятості тим херсонцям, які тимчасово проживають в інших областях. Перекваліфікуватись і отримати нову професію можна в онлайн-режимі. Ми сьогодні вже навчили три групи наших безробітних, які вже працюють продавцями, бухгалтерами. На сьогодні херсонці отримали вже 25 ваучерів по кваліфікації, якої не було. Але фактично вони вміли це робити. Це дуже класна система, вона працює в Європі, працює і у нас. Загалом на обліку в обласному центрі зайнятості 7 тисяч безробітних, які тимчасово проживають на території інших областей, говорить Євгеній Ярашов. Отримати допомогу вони можуть або через офіційний сайт установи, або в Одеському навчальному центрі Держслужби зайнятості. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.